вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні ми розмовляємо з Сергієм Руденком. Головна причина нашої розмови – це майбутня книга «Бій за Київ», яку, власне, Сергій заанонсував на День Незалежності, так що вона буде доступна в продажі. Але, окрім того, ми поговоримо загалом про письменницьку кар'єру Сергія, про Київ, про повномасштабне вторгнення. Тому, Сергію, вітаю. Добрий день. Зараз ви є, по факту, одним з найбільш перекладених українських авторів, якщо брати, власне, до уваги кількість мов. А як Сергій тодішній, Сергій з Смолоскипа, з «Молодого вина», лауреат Гренослова, так, бачить Сергія теперішнього? Ви знаєте, це два різних періоди у моєму житті, і якщо ви дозволите, я повернусь не в 2000-ні, а в 90-ті. Бо ця вся історія починалася на початку 90-х, коли було троє друзів, це Андрій Кокотюха, Максим Розумний і Сергій Руденко, які заснували творчу асоціацію 500. Власне, ідея доволі проста була. Тоді не було інтернету, тоді не було соціальних мереж, тоді не було платформ, де могли б люди познайомитися і читати один одному вірші, де чи могли ділитися віршами, чи ділитися своїми думками. Ми вирішили, що давайте створимо таку платформу. Ну, це такий був прообраз Фейсбука в українській літературі, міні-Фейсбук. Але наживо. То наживо, так. І ми створили, власне, таку платформу при видавництві «Смолоскип». Осип Зінкевич підтримав це, бо молода література, зрозуміло, рано чи пізно стане старшою літературою, і у Осипа Степановича було бажання впливати на розвиток України. Тому ми створили цю творчу асоціацію 500, почали проводити творчі вечори у Києві, де виступали дуже багато нині популярних і знаних поетів-письменників. Вони тоді були дуже молодими, тобто, ну, десь років 19-20, скажімо, 21. Хто? Я можу їх перерахувати. Це Вікторія Стах, це Степан Процюк, Іван Андрусяк. Потім долучився Сергій Жадан. І дуже-дуже багато поетів було, які зараз, я навіть не знаю, яка їх доля, але вони тоді звучали. Угу. Там, наприклад, Руслан Фуфалько, який потім дипломатом став. Тобто в цю ж тусівку входив Олесь Доній, ми з ним перетиналися і вже з ним починали семінари творчі і політологічної молоді, тоді вже політологи долучилися. Ну, тобто це було таке середовище, із якого потім виросла ціла плеяда прекрасних письменників, прекрасних політологів, прекрасних політиків і багато різних людей, які за відсутності інтернету і Фейсбуку просто знайшли один одного, познайомилися і комунікували. Спершу на платформі творчої асоціації 500, потім семінар творчої молоді. Ну і відповідно, хтось щось писав. Я в той час писав пародії, епіграми. Це все розвивалося і тривало у мене до десь 97-го до 98-го року. Потім я переключився виключно на журналістику і вже не займався літературною такою літературно-організаторською роботою я не займався. Ви сказали так, що ви фактично завершили якусь таку більш літературну кар'єру, але книги ви продовжували писати. Так, я почав писати книги про оточення Ющенка, про оточення Тимошенка, про оточення Януковича. Потім я створив таку електронну книгу, яка називалась «Янукопедія». В оточенні Януковича образилися на назву, бо воно щось таке було дуже, ну, на їхнє переконання, воно було дуже якесь, ну, таке непристойне для такого лідера. Але, що цікаво, ця книжка так і не вийшла друком. Вона є в електронному вигляді. Я її виклав на одній платформі. От станом на зараз десь, по-моєму, 130 тисяч читачів побачила цю книжку, і, як не дивно, я лишив там гаманець, інтернет-гаманець, і якісь гроші мені надходили не менші, аніж за друковану версію. Ну, тобто, я її зверстав, зробив обкладинку, це повноцінна книжка, але вона не була видана. Тобто, скільки я не пропонував в Україні, на час Януковича ніхто не хотів видавати. Бо там факти з його в'язничного минулого, там друзі, з якими він сидів, там ще. Ну, тобто, це така енциклопедія по Януковичу була. Там про Африку, про Ганну Герман. Ну, тобто, багато і смішного було, а багато такого, ну, поживного для читача,
який мав скласти уявлення, хто ж такий Янукович. Там 220 фактів і людей, з якими він десь там перетинався. А Зеленський без гриму? Зеленський без гриму – це взагалі був мій журналістський експеримент, тому що коли прийшов Зеленський до влади, для мене було важливо зрозуміти, що це за людина. Я почав збирати якісь матеріали, почав ритися в його не дуже великій політичній біографії і в біографії концертній, і вирішив зробити книжку. Угу. І книжку цю я зробив сам, від А до Я, тобто починаючи від написання, закінчуючи виданням цієї книжки і продажами цієї книжки. Зараз, на даний момент, є 25 країн, які купили права, і там 2 чи 3 країни, по-моєму, ще не видали. Монголія не видала, і Естонія, здається, не видала, а всі інші видали. І в вересні 23-го виходить уже оновлений Зеленський, який вийде у Британії. Тобто я дописав ще 7 нових розділів цього року, і тобто це ще новіша книжка буде, ніж була. Ще одна книга, на яку ми чекаємо, це вже анонсована «Бій за Київ». Це збірка есе, це історії різних людей, які були очевидцями чи учасниками оборони Києва, так, і боїв за Київ. Хто найперше став вашими героями? Тобто, окрім вас самого як оповідача, тобто ваша, ви є присутні в книзі, але як ви підбирали тих, через кого будете розповідати історію? Знаєте, спершу я хотів зробити велике інтерв'ю з братами Кличками, бо, в принципі, на початку війни вони для мене були от уособленням того, що є два брати, які є символом того всього, що відбувається в Києві. А потім я зрозумів, що в цій ситуації є мільйони людей, багато людей, які стояли або в якийсь спосіб пережили оборону Києва, і що про них розказати – це набагато важливіше, ніж про Кличків. Хоча на початку книжки там є про Кличків, і я розповідаю про їхній характер і їхній вступ в цю війну. Щодо самих героїв, тобто герої – більшість героїв, які є в книзі, це або ті люди, яких я знав до війни, або ті люди, яких я, з якими я познайомився під час війни. Але більшість із них – це ті, кого я знаю там 10, 15, 20 років. Тобто, чи 30 років, як Володимир Цибулько є в цій книзі. Я розповідаю про те, як він потрапив в окупацію. Чи Роман Безсмертний, якого я знаю 25 років. Тобто, є люди, які опинилися в горнилі війни, от прямо в епіцентрі цього всього. І важливо було просто це зафіксувати. Бо я розумію, що через рік, через 2, через 3, можливо, і вони б не так згадували, не так живі ці спогади були. І я б, можливо, не так описував свої перші враження від ракетних ударів, тому що ми зрозуміли, що упродовж півтора року живемо, і зрозуміло, що ми якось уже привикаємо, ну, така психіка людська, що ми розуміємо, що летять шахеди, летять ракети, але я пам'ятаю свої перші відчуття, коли впали перші ракети, і коли я сів за комп'ютер написати просто на сайті «Еспресо», просту новину, почалася війна. Тобто я цього ніколи не забуду, тому що я боявся, що я помилюся, що насправді це не так, що це просто якийсь один удар, що, можливо, це просто якийсь злий жарт, що мені це наснилося, що я прокинувся о 5-й годині, що так, ну, що це не може бути. Але вийшло так, що, ну, от я написав першу новину про те, що почалась війна на сайті «Еспресо». І потім просто це колесо закрутилося інформаційне, в якому я працюю. Але оці люди, про яких я пишу, вони десь в моєму житті з'являлися. І маленький Астамур Гумба свого часу, це син Наталі Іщенко і Сергія Моругіна, це журналіст, який загинув під Харковом. І з Романом Ратушним я перетинався на мітингах, на акціях протесту, на підтримку Стерненка за рік до війни. І Ігор Лапін, з яким я не одне інтерв'ю зробив на «Еспресо», який двічі захищав аеропорти Луганський і потім Гостомельський.
І з Максом Левіним я працював в газеті «24», я був головним редактором, він був фотокором. Тобто це багато людей, про яких я пишу, яких я знав особисто чи знаю особисто, і свідчення яких або історії яких для мене видалися такими, що варто поділитися ними зі світом. Ну, саме цікаво, от ви згадали про те, що на День Незалежності він виходить в Україні, але перші права на цю книжку я продав за кордон. Угу, тобто, Німеччину. В Фінляндію. Фінляндію. Вона виходить у вересні, ця книжка. І в Румунію, угу. Грузію, і Північна Македонія, і Албанія. Чомусь дуже цікавляться нашою літературою, взагалі, от періодом цієї національно-визвольної нашої боротьби і періодом Великої війни. Тому ці книжки також там мають вийти десь восени. Ви згадали багатьох зараз людей, про яких ви писали, які, на жаль, через війну, через Росію більше не з нами. Як писалося вам про них? Я питання це формулюю не для того, щоб якось спровокувати вас на якусь історію, так, а маючи сама досвід роботи зі спогадами, з пам'яттю вже, я розумію, наскільки це насправді важко. І що нам усім потрібно потрохи вчитися говорити коректно про тих, хто більше не з нами. Тобто, який був ваш підхід до роботи? Насправді, найважче писати про тих людей, яких вже немає, тому що ті герої, які і зараз можуть розказати ті ж історії, які вже мені розказали, в принципі, ну, я думаю, що вони будуть все життя згадувати про це. Макса Левіна я дуже добре пам'ятаю по газеті «24», потім він, я пам'ятаю, як в 2014 році вирвався з Іловайського цього казана, і вони дивом просто лишилися живі. Я його запрошував на ефір, він чомусь не хотів йти. Я думаю, що ну, там проблема, мабуть, була, що не зовсім дозволяли їм говорити те, що вони бачили. Я зрозумів, бо він на TVI, на якому я працював, він не прийшов, я його запрошував. Потім він видавав книжку про Дебальцево і, по-моєму, ще ну, про Донбас. Фотоальбом у нього був. І він зі мною зустрічався, ми з ним обговорювали, я йому пояснював це все зробити, як краще. І оці от епізоди я й згадую. Тобто я ну, багато про людей завжди багато знаєш, аніж пишеш. Ну, ви точно знаєте. Тому що є якісь речі, які я ну, в книзі не написав, я знаю про людей, але я знаю цих людей, які є в книзі, лише хороше. Я лише про них у мене світлі спогади. Тобто, навіть там, можливо, якісь були у нас непорозуміння з деякими людьми, але ну, це не є причиною для того, аби ну, про це пам'ятати. Я відкину, я їх всіх згадую як добрих ангелів, які, я сподіваюся, що будуть дивитися на те, що я зробив, і тихо усміхатися десь там. Зараз наші соціальні мережі дуже реагують на пост, в якому говориться про те, що українці заслужили те, що почалася війна. Людина висунула так звинувачення до українців, що вони якісь не такі, тобто у вас було 30 років і так далі. Я хочу ще навести, власне, це не пряма цитата, але цитата з вашої книги про те, що навіть перед уже там впритул до початку повномасштабного вторгнення ви коментували події, видавали експертизу, тобто чи буде, чи не буде, аналізували якісь свідчення спецслужб, так, які розповідали про ймовірні дати, про ймовірні плани наступу, але самі до кінця не вірили в те, що війна відбудеться. Чому для багатьох українців було неочевидним, що почнеться війна? Розумієте, ми ж намагаємося робити якісь висновки, зважаючи з наших принципів і з нашого бачення світу. Тобто, і коли ми робимо висновок, чи може бути, чи ні, ну, я думаю, ну, не може бути, щоб ракети летіли в бік Києва або по мирних містах, по мешканцям, по те, щоб вони там руйнували інфраструктуру. Тобто це те, що не вкладалося в голові цивільної людини. Я є цивільна людина, я не є військовою людиною. І мені видавалося, що це є неймовірний сценарій.
В нашого керівництва країни, очевидно, інші були якісь мотиви, що вони говорили і артикулювали оце те, що вони не вірять, хоча у них більше інформації було. Я спілкувався з багатьма експертами, з багатьма військовими, і один військовий, навіть за кілька днів до війни, в ефірі ми з ним говорили, кажу, ну слухайте, ну тут уже ж очевидні речі є, що це може бути, ну принаймні на півдні і на сході точно. На що він сказав? Ну я подивився на карту і на скупчення тилових груп, які, як правило, забезпечують військових, у них недостатньо цих тилових груп. Ми чули, до речі, всі. Ми на початку повномасштабного чули цю версію про те, що в них там буквально запасів на 2 тижні. Так. Тобто мені це повторювали, що ну це нереально, ну як вони підуть. Mm-hmm. Тобто, ми ж не думали, що в їхній голові було формула за 3 дні Київ і за 4 дні там вся Україна. Тобто вони не розраховували на довгу війну. Вони думали, що вони зайдуть сюди, їх зустрінуть з хлібом, сіллю, з квітами, і вони тихенько візьмуть під контроль всю Україну. Сталося зовсім по-іншому. І ну, зрозуміло, що аби я очікував цієї великої війни, в результаті якої ми отримали, очевидно б, ну, може б, мої дії або мої слова зовсім по-іншому звучали, в тому числі і в ефірі. Це теж ви, як людина, яка працює в ефірі, ви ж розумієте, що кожне мовлене слово, воно рано чи пізно ну, доходить там до аудиторії, і воно може або допомогти, або навпаки зашкодити. І, ну, або я сидів в ефірі, наприклад, і казав перед самим вторгненням, от буде війна, буде. Ну, сказав, ну, це панікер просто. І розумієте, і паніку сіє. Щодо поста про те, що ми на це заслужили. Жоден народ у світі не заслужив на війну, жоден. І це твердження, що ну, українці самі цього ну, як дочекалися, або самі винні в тому, що Росія напала на нас. Та ну, українців знищують кілька століть. Останні 100 років ми, наші всі покоління, діди, прадіди, батьки або воювали, або виросли на війні, або бачили ту війну. Тому говорити про те, що ну от ми 30 років нічого не робили, тому на нас Росія напала. Да, якщо б ми щось і робили, Росія б напала. Така сутність Росії. Можливо, би навіть швидше. І набагато швидше. Це цілком могло бути. Про дії Росії, так, про звірства Росії, про потенційно доведення геноцидальних дій Росії. Ви, зокрема, описуєте, так, це ці дії в розділі про Бучу. І, зокрема, ви пишете, я тут процитую, що після свідчень про звірство росіян під Києвом багато хто на Заході нарешті збагнув. Світ має справу із серійним вбивцею на ім'я Росія. Суб'єктивно набагато більше у світі нині тез про путінську війну, так? І хотілося би більше перенесення відповідальності на росіян за свої вчинки, так? І не за когось колективного росіянина, на колективного росіянина, а власне більше так на індивідуальну відповідальність. Чи можливо взагалі таке зміщення в головах інших країн, які не мають досвіду війни і не мають досвіду нападу Росії, і чи взагалі потрібно так просувати думку про те, що воєнними злочинцями не є якась привілейована групка людей, які мають владу? Воєнними злочинцями є всі ті люди, які живуть в цій країні, які мовчать, які фінансують армію через податки. Це ті люди, які плескають в долоні через те, що чергова ракета прилетіла в центр Києва або вбила людей в Кривому Розі чи у Львові. Воєнними злочинцями є ті, хто намагається сказати, що є погані росіяни і є гарні росіяни. Воєнними злочинцями є всі ті люди, які завдали болю, страждань і того, що ми все це переживаємо, має бути колективна відповідальність. Тобто це народ-вбивця, це я написав, що це серійний маніяк, це абсолютно точно, але це серійний маніяк не лише Путін, серійний маніяк – це росіянин.
І відповідати за це вони мають довго і дуже важко. Тобто, щоб їм важко було відповідати за це. Так, як дуже довго відповідала Німеччина. Я пам'ятаю, я був колись на книжковому ярмарку в Лейпцигу, і там одна із тем була відповідальності німців за Другу світову війну. Тобто тема була просто вони відкриття цього фестивалю, але от головна відповідальність німців. І це тоді пройшло там 60 років з того часу. І розумієте, я не міг збагнути, чому вони от довго про це так говорять, бо вже, ну, в моєму розумінні це ж багато часу вже пройшло. Вони вже там виплатили репарації, вони там чи виплачують репарації. Вони вже вибачились перед всіма, вони сказали, що ми вже інші, ми розуміємо, що сталося, ми робимо все для того, аби світ нас приймав. Так от, німці це розуміли, що сталося. Для усвідомлення росіянами того, що вони роблять, ще час не настав, бо вони вважають, що вони правильно діють і що все, що вони роблять в Україні, то те, як написав один політолог, що це винна сама Україна. Тобто вони не вважають, що вони винні. От коли вони візьмуть на себе відповідальність за зроблене, от тоді можна буде сказати, що ну, Росія щось там зрозуміла. Поки їх не задавлять фінансово, репараціями, відповідальністю, судами, поки не буде посаджено 20 генералів на чолі із Шойгу, от вони до того часу не зрозуміють, що вони роблять взагалі в Україні. Є теза, яку я насправді сповідую, що не можна вчитися на помилках і на уроках минулих воїн, але так чи інакше я постійно наступаю на ці граблі, бо якось так живеш аналогіями. А пригадуючи Німеччину, пригадуючи ситуацію з Німеччиною, в 46-му році відбувається трибунал у Нюрнбергі, там судять якусь частину людей. Вони дають свідчення, тобто частина заховалася, частина є, тобто когось стратили, насправді посадили доволі невеликий відсоток, чи покарали найвищою мірою покарання. І Німеччина почала жити далі життям. Тобто люстрація, яка відбулася в повному масштабі, відбулася лише в 70-х роках. Так, фактично через 25 років після завершення війни, власне, причиною для цієї масової люстрації стало, по-перше, те, що підросло нове покоління, так, ну, 25 років – це вже абсолютно нові молоді люди. А по-друге, це був суд над Айхманом, який зробила ізраїльська держава. Чи матимемо ми запасу часу 20 років чекати на те, що зміниться влада, і люди зміняться покоління, і люди самі, тобто, прийдуть до якоїсь думки, як вони мають жити? Ви знаєте, я дуже часто думаю про це і доходжу до висновку, що от в Росії зараз є вже одне точне покоління, яке іншого керівника держави, аніж Путін, не знають. Так. Ну, тобто от люди, народжені на початку 2000-х і зараз зі зброєю прийшли на нашу землю, вони більшого іншого керівника не знають. Тобто Путін більше, ніж будь-хто із радянських керівників при владі. Угу. Він намагається зараз утриматися при владі. І зрозуміло, що оці навіть покоління, які ростуть, ну, умовно кажучи, там хлопчики, дівчатка, армійці, там їм 8, 9, 10 років. Тобто все одно оце зерно цього рашизму все одно в них посіяне. Тобто вони для того, щоб це зерно вимити, це треба, ну, щоб пройшло, мабуть, ще років 20-30 точно, поки вони, ну, почнуть розуміти, що відбувалося. Так, між іншим, як в Радянському Союзі було. Коли були там жовтенята, піонери, і там казали нам, що треба от жити за комуністичними правилами, і йти до комунізму, і соціалізм, і Леніна. Ну, це ж те ж саме було. Але це все одно, от я був і жовтенятком, і піонером, і комсомольцем. Тобто я пройшов ці всі періоди. Але час, коли оце все вивітрилося, все одно воно довгий. Тобто, коли ти вже позбавляєшся цих всіх, ну там на рівні якихось, якоїсь підсвідомості, щось тебе, о,
цю пісню я чув, коли я був піонером. О, це пісня, коли я був комсомольцем. Тобто це вже пройшло багато часу з моменту, 30 років з розвалу Радянського Союзу, а воно все одно лишається в голові. Тому я думаю, що зміна поколінь після нашої перемоги в Росії буде відстанню десь 50 років, не менше. Я би хотів, щоб ми взагалі з Росією не спілкувалися років 100 або 200, от в принципі, для того, щоб всі свідки того, що робили тут росіяни, пам'ять лишилася, але оці люди, для яких боляче чути російську мову, бачити взагалі цей московський акцент, спілкуватися з Росією, і усвідомлення того, що ми начебто от, ну, щось там, якийсь мир якийсь у нас є, і ми і тут потяги починають ходити, і маршрутки починають на Москву ходити, ну, десь приблизно. І ти розумієш, наскільки це боляче, бо у нас кожна родина або втратила людей своїх рідних, батьків, синів, братів, або знайомі загинули, або якісь там хрещеники, якісь куми постраждали від Росії. Розумієте, це рана така болюча, що я не знаю, як і скільки ми будемо її загоювати. Тобто, але точно, що це буде, от для нашого покоління точно буде до кінця життя. Тобто ми з цим будемо жити довго, до нашої смерті. За даними досліджень, приблизно 86% українців зараз мали близькі смерті, пов'язані з війною. Тобто там ми не говоримо про першу родину, але так, тобто якесь таке ближче коло спілкування. Ми будемо завершувати, але я хочу завершити все ж таки на більш позитивному, так, про те, як змінився Київ після бою за Київ. Так? Тому що я пам'ятаю, коли ці події розвивалися, я пам'ятаю напругу, я пам'ятаю паніку, і коли люди чекали, що от-от кільце замкнеться, і Київ попаде в оточення. Так, я просто... У мене є дуже яскраве враження, тобто це початок квітня 22-го року, коли я вперше повернулася після початку повномасштабного в Київ, і він був абсолютно іншим. Зараз я повертаюся в Київ, я бачу його, але він ще інший. Тобто, яким ви бачите зараз Київ? Як ця битва його змінила? І яке буде майбутнє цього міста? Тобто, з його жителями і з цим досвідом? Я прожив у Києві 35 років. Тобто доволі великий період. Тобто я починав жити там, коли ще був Радянський Союз. Потім в Києві я зустрів незалежність, і з незалежністю я почав працювати в незалежних українських медіа. І я бачив дві революції в Києві і багато різних подій, і особистісних, і державних. Я можу сказати, що в Києві і та й загалом в Україні живуть досить мужні люди, про яких потрібно постійно розповідати. Бо навряд чи будь-яка столиця європейська після того, що відбувалося у лютому березні 2022 року, так швидко оговталась би від цього. Тобто, але і точно так би не говталась Москва, не дай Боже, таке щось сталося б там для них. Бо українці – це люди, все-таки в генах яких бажання жити, захищати свою домівку і бажання давати життя іншим поколінням, воно дуже розвинуте. Тобто, мені здається, що я читаю зараз дуже багато різних прогнозів про те, що там стільки-то років доведеться розміновувати щось там, стільки-то років доведеться відбудовувати, стільки там років, десятиліть доведеться ще щось. Просто ці експерти, які роблять цей прогноз, вони не розуміють, що українці – це неймовірна нація, яка може зробити набагато більше, набагато швидше, набагато якісніше. Бо це наша земля, це наша столиця, це наші міста, і ми зробимо все для того, аби
все, що було зруйновано, щоб воно було відбудовано, і щоб тут наші діти і онуки жили спокійно і отримували від того задоволення. Київ змінився рівно настільки, наскільки змінились ми всі. Тобто ця війна не залишила людей, які не змінилися. Тому, коли ми дискутуємо про те, а як там змінилися родичі, а як там змінилися міста, а як там змінився Київ, ми завжди повинні питати в себе, а як ти змінився? Я змінився, ви змінилися, а місто змінюється разом з нами. Сергій, дякую вам величезно. Дякую вам, Софія. Я нагадаю, це «Культурний інстинкт» на «Суспільна культура». Мене звати Софія Челяк і побачимось.